Ми вітання всім глядачам каналу Європейського міста. У цій порі будемо спілкуватися з очільником столиці Віталієм Кличком про все найважливіше. Віталію Володимировичу, вітаю вас. Добрий день. Ну що ж, сьогодні День Незалежності. Принагідно вітаємо усіх наших глядачів зі святом. 27 років тому. Чи пам'ятаєте той день? Де були, як зустріли цю звістку? Служив в армії. Пам'ятаю, у нас всі вистроїлись, нас привітали, і після цього ми вже готувалися прийняти присягу Україні. Пам'ятаю, цей час було як вчора, але пройшло вже 27 років. Ну, а ось як змінилося ставлення до свята впродовж цього часу? За цей час пройшло переосмислення. Переосмислення, що таке українська держава, що таке патріотизм, що означає український прапор, що означає незалежність. Зовсім по-іншому вже зараз сприймається багато речей. Реальність вже показує, що означає бути незалежним. Що означає робити здобутки, які роблять державу сильною, що означає бути демократичною державою. І одне можу сказати, подарунків просто так не буває. Переконаний в тому, що за демократію, і за цінності, і за незалежність, за все потрібно боротись кожен день. І це насправді формула життя. Потрібно боротись, потрібно захищати свій світогляд, своє бачення, своє майбутнє. Ну, власне, на Майдані Незалежності парад засвідчив, що є кому захищати і є чим захищатися. І заразом і присутність наших партнерів, країни і військових НАТО, які теж крокували, доводиться. Власне, найголовніше, що погода посприяла проведенню усіх урочистих заходів, але нещодавно, на жаль, примхи Небесної канцелярії досить повпливали і на зручності в місті, і було кілька підтоплень в деяких місцях столиці. В чому причини були? Були настільки сильні зливи, що навіть старожили не пам'ятають таких потоків води, які були на вулицях, на схилах, де поток води вже нагадував такі горні річки. І змивало все, навіть автівки, які стояли припарковані біля тротуарів. Результатом цього в деяких місцях нашого міста були підтоплення. Експерти з гідрометцентру кажуть, що зараз клімат стає найбільш теплим, і з цим пов'язані великі зміни в кліматі. І гарантії від того, що такі зливи не будуть повторюватись, вже немає. Що місто може зробити для того, щоб такого не було? Навіть Хрещатик був підтоплений. Спочатку було багато нарікань, тому що лівньовки забиті, всі служби доповідають, що все нормально, але є гарне прислів'я довіряти, але перевіряти. Ми зробили роботи, які пустили в лівньові каналізації, і одне можу сказати, по всім цим місцям, де було підтоплення, лівньовки абсолютно чисті і знаходиться в нормальному стані. Але великий поток води, який був одночасно в одному місці, навіть зробив так, що вода з лівньовок вибивала люки і таке враження, що гейзери б'ють з-під землі. Ми зараз зробили окрему комісію, вивчаємо причини, це перше, і для того, щоб це не повторилось, я не можу це гарантувати, тому що гарантії від підтоплення, коли такі екстремальні зливи, ми не можемо дати. Навіть багато сучасних міст, там, де розвинута інфраструктура лівньовок, як Берлін, Гамбург чи Відень, також попадають під підтоплення, коли такі природні явища відбуваються. Але, тим не менш, ефективність муніципалітету складається не від того, у які природні явища можуть відбуватись, наскільки швидко ми можемо впоратись з наслідками цього. Було декілька розмивів асфальтового покриття. Він просів на вулиці Антоновича. Київавтодор всіми силами вже через 24 години відкрив рух транспорту. Були зроблені ремонтні роботи. Аналітика показала, що поряд знаходилось будівництво і на закритий ділянки стали містом підтоплення. Зараз порушникам нормативів виписані штрафи для того, щоб вони дотримувалися правил безпеки і технологічного процесу. Але, тим не менш, ми окремо вивчаємо кожен напрямок. По Хрещатику ми будемо більше зробити прийомників води, для того, щоб відтік води був набагато швидшим. Це зможе допомогти. На станції метро Лівобережна заплановано вже спеціально розширені лінійовки, які вже наступному році будуть працювати. І нам дають гарантію, що підтоплення станції метро
не буде. На Дергожичах посилені помпи поставили для того, щоб відтік води був набагато швидшим. Тобто ми такі заходи зробили для того, щоб ця ситуація не повторювалась, не була настільки екстремальною. Розглядаємо також розширення русла річки Либідь. Площа Перемоги у нас знаходиться близько. З цим пов'язано було підвищення рівня води і підтоплення площі Перемоги. Тобто проблеми є, проблеми, які ми вирішуємо зараз, аналітика у нас є для того, щоб мінімізувати наслідки, якщо таке буде відбуватись. Але гарантувати, відверто хочу сказати, ми не можемо, коли екстремальні, екстраординарні такі потоки води, як це відбувалось минулого тижня. Цього тижня відбулися конференції освітянські, всеукраїнська, міська. Власне, що б говорювали на ній, як відбуватиметься впровадження концепції нової української школи? Ну і заразом про столичних першачків, скільки наші заклади освіти приймуть учнів, які лише вперше познайомляться з вчителькою, зі своєю школою рідною, чого їм чекати? Пройшла серпнева конференція педагогічних працівників на державному рівні. Ми провели таку ж саму конференцію на міському рівні. Дуже радий, що була міністр освіти пані Гриневич на цій конференції. І вже за тиждень початок нового навчального року. І нам потрібно було зібрати всіх керівників садочків, шкіл та вищих учбових закладів, керівництва КМДА, депутатів, голів районів. І ще раз проговорити важливі моменти для того, щоб бути 100% підготовлено до навчального року. І також дуже важливо, що ми розпочинаємо реформу освіти. Ще раз хочу нагадати, ми переходимо на 12-річну систему навчання та проваджуємо концепцію нової української школи. Що у нас складається ця нова концепція? Ну, в першу чергу, це нові учбові заклади. Вони повинні відповідати всім сучасним вимогам. Ще раз хочу нагадати, що трошки більш ніж 1/4 нашого бюджету – це найбільша частина, яка йде на освіту. Це найважливіші інвестиції, інвестиції в наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. І ми повинні зробити найсучасніші умови для них. Що для цього зроблено? Я неодноразово говорив, таке явище, як черга в дитячі садки, взагалі повинна зникнути. Ми зменшили чергу в дитячі садки з 15 тисяч до 3 тисяч дітей, і наше завдання в наступному чи через рік черги в дитячі садки взагалі не повинно бути. Ми будуємо нові дитячі садки найвищого рівня, і одне можу сказати, що за 3 останні роки було побудовано 17 дитячих садків, і ще 8 дитячих садків ми відкриваємо в цьому році. Це дуже важливо. Сучасне, з басейнами, з новим обладнанням. Тобто, одне можу сказати, наша вимога, нам не повинно бути соромно за дитячі садки. Що стосується шкіл, така ж сама ситуація. Ми будуємо школи і в цьому році відкриваємо ще 3 учбових заклади. Один новий і 2 реконструйованих для середньої освіти. Це також дуже важливо для того, щоб діти мали комфортні умови. Школа «Ерудіт», яка нами відкрита, відповідає найкращим сучасним вимогам, які існують у світі. Це і великі спортивні зали, це і нове освітлення, це і утеплення, це і інтерактивні дошки, це комп'ютерні класи. Можу сказати, що ми можемо на екскурсію водити і пишатись такими учбовими закладами. І такого рівня учбові заклади повинні бути всюду. Держава нам виділила майже 70 мільйонів гривень, місто ж мало надати решту 30%, але ми збільшили нашу участку в 6,5 разів на суму понад 150 мільйонів гривень. Це і партії трансформери, нові там сучасні меблі, обладнання, як я казав, вже комп'ютерні класи. В цьому напрямку ми підходимо вже більш системно до цього питання. Ще раз хочу нагадати, це найважливіші інвестиції, інвестиції в наших дітей. Ми бажаємо, щоб наші діти мали кращі умови навчання, були гармонійно розвинутими і були краще за нас. Тому найперша сходинка по витратам нашого бюджету – це витрати на освіту. Це інвестиція в майбутнє. Місто змінюється, не лише школи, але й зовнішнє освітлення. Стає дедалі більше сучасного світла. Які вулиці вже мають таке освітлення? І загалом, чи є визначений якийсь часовий термін, коли повністю весь Київ має бути сучасним, хорошим, якісним, економним освітленням?
Що таке нове сучасне LED-освітлення? Це нові технології, які дозволяють нам економити на 30% більше електроенергії, ніж старе освітлення. Це освітлення найбільш яскравіше. Це освітлення дає безпеку на дорогах. І кожен ремонт дороги – це означає не тільки перекладка асфальтового покриття, не тільки перекладка комунікацій, які знаходяться, це також LED-освітлення, нове освітлення, яке я не можу вже побачити. Ця різниця між старим освітленням, яке ми можемо побачити, і нові вулиці. Вже встановлено LED-освітлення на 160 об'єктах в місті Києві. І зараз на цю програму з бюджету нашого міста виділено 300 мільйонів гривень. Ще раз хочу сказати, що ми економимо гроші, ми споживаємо менше електроенергії, і це безпека. Безпека руху на дорозі – це зовсім інше враження, і це зовсім інші стандарти, про які я не втомлююсь повторяти. Це європейські, найсучасніші світові стандарти. Стандарти транспортної інфраструктури нашого міста. Ну і, власне, ці гроші фактично за рахунок економії просто ще часом будуть повертатися, ну, звичайно, не в вигляді прямих коштів. Ми менше втрачаємо, ми економимо гроші, і ці гроші ми можемо вже інвестувати в ті напрямки, де це дійсно потрібно. Я можу сказати, зараз роботи виконані за такими адресами, як Жилянська, у Голосіївському та Шевченківському районі, де замінено більше 400 світильників, бульвар Академіка Вернадського, також тривають роботи на Набережному шосе, Подольському, Шевченківському районі, на вулиці Янгеля, Виборська і багато-багато інших вулиць, Лесі Українки, Дружби народів. Тобто зараз ми робимо кожен ремонт дороги, і в це обов'язково входить не тільки заміна всіх комунікацій, але обов'язково LED-освітлення, що дає нам більш комфорту і більш безпеки транспорту і пішоходів. Щодо пішоходів, але які хочуть стати велосипедистами. Ось коли йшов на інтерв'ю до вас, біля КМДА люди зацікавлено розглядали нові велосипеди, яких залишилося два на цьому майданчику, і у них була така розмова: слухай, популярно, давай підійдемо, почитаємо, а чого два? А два залишились, давай візьмемо. Я пройшов, вони зацікавилися і, власне, дивилися. Набуває популярності велопрокат у столиці. Можливо, кияни, відгуки вам особисто якісь казали. Загалом, наскільки ось цей такий пілотний проект матиме дійсно і популярність, і розвиток? Це перший крок. Перший крок до сучасного транспорту. Хтось буде скептично ставитись, але можу сказати, що містом, центральними вулицями дуже корисно пересуватись велосипедом, сучасним велосипедом, і нічого нового в цьому нема. Багато сучасних країн, багато сучасних міст, які дуже позитивно це сприймають, дуже розвинута система велосипедів і байк-шерінгу, де можна взяти велосипед, орієнтувати на короткий проміжок часу, проїхати в тому напрямку, якому потрібно, чи зробити екскурсію і побачити набагато більш, ніж потрібно. Це для тих людей, які і живуть в нашому місті, і які приїжджають до нашого міста. Дуже радий, що минулому тижні ми мали відкриття першого такого експериментального проєкту NextBike. Німецька компанія з німецькою якістю зробила 30 станцій байк-шерінгу в нашому місті. Це ключові станції метрополітену, центральні вулиці, там, де люди користуються байк-шерінгом. Вже, наскільки мені відомо, остання інформація, більше 8 тисяч людей зареєструвалися, скачали цю програму, яку можна користуватись. Декілька тисяч людей вже взяли велосипеди в прокат, і це буде набувати більш популярності. Але наше завдання, щоб наступні роки цих станцій байк-шерінгу було більше 300. Це означає, щоб покрити все місто, і щоб кожен, хто хоче пересуватись достатньо швидко, коли погода дозволяє, переконаний в тому, що це буде дуже популярно. Хочу ще раз нагадати, це приватний ініційний проєкт. Місто робить всі умови для того, щоб цей проєкт розвивався. Коштувати цей прокат 30 гривень за півгодини, але якщо ви покупаєте проїзний, то перші півгодини безкоштовно. Місячний абонемент 199 гривень, і на весь рік абонемент можна купити за 599 гривень. Це дуже добре, і ми бачимо перед КМДА, ми бачимо на ключових центральних станціях. Це тільки початок, і переконаний в тому, що в наступному році ми будемо мати ще більше станцій. Кожна людина, яка буде мати бажання, можна буде проїхатись по місту велосипедом. Але наше завдання, Київської міської адміністрації, мерії, зробити умови для велосипедистів, для того, щоб вони відчували себе безпечно, не заважали руху, тобто велодоріжки.
Це наше завдання, тому зроблено підрозділ в департаменті транспорту. Ми залучили фахівців, активістів, які зараз розробляють цю систему, але наше завдання – реалізувати це очікування для того, щоб пересування велосипедом в місті Києві стало більш популярним і більш комфортним для кожного, хто бажає. Як щодо актів вандалізму, адже, звичайно, з розширенням цієї мережі зросте і кількість охочих, ну, не надто правильно скористатися, власне, цією послугою. Щодо охорони і системи ідентифікації, якщо, звичайно, людина зареєструвалась, то, зрозуміло, можна буде її знайти. А якщо ні, просто, ну, даруйте, розбила той велосипед і пішла. По-перше, кожен велосипед облаштований системою GPRS, і вкрасти його достатньо тяжко. Можна побачити, де цей велосипед знаходиться, але, тим не менш, акти вандалізму присутні. Я переконаний в тому, що у нас є люди, які не хочуть жити в цивілізованому місті. Ми будемо привчати. Деякі випадки були, що люди вкрали велосипед, хотіли перепродати, але були затримані, тому що ми знаємо, де вони, ці велосипеди, знаходяться, і можна швидко їх знайти. Переконаний, що якщо ми намагаємось стати цивілізованою країною, цивілізованим містом, нам потрібно привчати людей, які не хочуть цього, але ті люди, які порушують правила і займаються актами вандалізму, вони будуть 100% відповідати по закону. Тим не менш, місто буде розвиватись, місто буде ставати комфортним і відкритим для кожної людини, яка сприймає наше місто сучасним, яка робить все для того, щоб місто Київ було європейським містом. І тому я дуже вдячний всім тим, хто вкладає свої сили, енергію для того, щоб місто розвивалось постійно. У нас дуже великий потенціал. Місто Київ краще, ніж багато міст, європейських міст. Але наше завдання – реалізувати цей потенціал для того, щоб кожен, хто живе в нашому місті, відчував, що він живе в найкращому місті в світі, а ті, хто приїжджають до нас в гості, завжди уїжджали з бажанням повернутися знов в найкраще місто в світі – місто Київ. Ну що ж, на такій оптимістичній ноті будемо ставити 3 крапки, адже ще неодноразово зустрінемося. Ще раз принагідно вітаю вас зі святом, всіх глядачів з Днем Незалежності. Дякую вам, що знайшли час для спілкування. Шановні глядачі, вам дякую за увагу. До зустрічі.